Ne. Закройте! Вообще беспалевно. Сука, трусливая долбанная крыса. Умри на. Умри! Обратно. Ящичок. Ящику классно, безопасно. Hello. Hello. Чисьму хреново. Я ж добрый тебе, братишка. Зараз буде run, boy, run. It made me fall you. Run, boy. Run. Boy. Переписал эту дверь. До побачення, українське. Телебачення. Ебать. Follow the blood. Follow the blood. Дезінфікувало нас, бро. Закрито. Дару, підре. Добре, щеки терпіння. Смотри, що. Умри, бать. Умри. Пута. Чудово, повзай, бать. І... добрий день. Добрий день. Батареечку. Що з монітором, блін? Ну не йди собі. Спіздець. Йдемо далі. Що за херня? Йдемо далі. Там, де темно. Ну, та там щось має бути. Логічно. Ой, блядь, як дуйс. Гей, бро, карточку. Що там писав? Карта от душевої знайдена. Сучка. Бля, я зараз паду. Или тупицы. О, добрый день. Бля, ты нахуй. Я не могу сыграть. Я не могу играть всю игру. Що це таке, бать? Лоль. Боже, ну що тут тільки крові? Боже, мій Боже. Добрий день. Так, сказав бідняк. Книжечки. Як обично не читаємо. Що то є? В смислі? Добрий день. Є хтось вдома? У мене кого? Закриваємо двері. Боже, як губка. Так губка, якби в себе вдома, блі. Відвічаю. Отвічаю! Та-ра-та-та! Та-ра-та-та! Він мене точно не достане. Ей, жирік. Ей, бой. Ей, гел. Це діджей. Ну добре, я поняв, ти доки там лізеш. Удачі! Не, не, не. Маму! Боже, як це було обідно. В смислі? Проткнувся? Ні, не проткнувся. Боже, тут так задумано? Боже. Бат, я бы себе сразу отвечаю. На месте чувака. Что за дерьмо, бат? Ваши кончини? Чётенько. Иди мне! Скоро! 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 Чмошник конченый. Куда мне идти? В сходах, наверное.
Бля. Литл пик. Не дай бахнем буду ты. Ёб твою мать, мама! Не-не-не-не! Куда тика ты, бля? Фу, бля, як ти мене не радуєш, чувак, просто відстань від мене, бля. Що це себе? Кончений. Я не можу грати, боже. Бля, доки. Йой. Братішки, бля. Ой, оба, боже мій, блядь. Я так поняв, іди випустити. Блядь, бро, іди від мене нафіг. Смисля, що тут творить? Куда йти? Іди від мене, бро. Я не розумію, що від мене хочуть. Що? Маєш розказати мені секрет? Як він мене веде, взагалі? Вже файно йому. Боже мій, мені зуб почесати тя? Опа, тра. Боже мій, що твориться у цій грі? Привіт. Не бойся. Блін, ну що це за кончені ублюдки? На, бот. Удачі. Я тебе помочь хочу, бля. Кончені, бот. Я більше не буду йти по притірні. Не трогай мене, лиш, добре? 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 Я просто пройду. Йоу. Так, тра. Чух. Ловися. Добре. Фітнес. Диви, як йому класно. Я грибу. Доброго дня. Я в гості. Як поживаєш? Десь ви пещерному чоловіку взагалі наш чекнули, ви прийняли їх за маю. Біжу начитані хлопці тут сидять. По ідеї. Ага, і сюди. Не ж треба щось активувати. Зараз буде жесть. Хранені. Так, там щось є. Батарейка. Що за бротом? Що треба? Що треба? Що треба, блядь? Не трой мене. Іди від мене, братішка! Іди! Єб! Твою мать, ну що? Як я ударився в ногу? Ай! Дебіл, блядь, лиши мене! Кончений! Що це за гра? Боже мій, блядь! Це просто пиздец. Не трогай мене, йо! Охраніння я знов. Щось блистить? По крові, я поняв. Ну, що? GGVP! Go, Johnny, go! Go! Йоооо! Я ліпше там, де світло піду. Що це, блядь? Ви кончені? Шкаф можеш спрятати? Мож. А, я щось записав, я очкую, піздець. Головне не обертатися, блядь. Я очкую! Не тройте мене, блядь. Треба в дирку. Опять в дирку. На що я сюди заліз? Що за дерьмо? Де я? Треба шарахнутися з звучка. Темно, як в очкові, блядь. Не гра. Зараз там, де світло є. Хопіш. Що там його діпить? Йой, треба буде тікати зараз, я відвічаю просто, бля. Куди мені йти? Щось скребеся, бля. Здоров. Знайшли газету. Жопу я тепер чим підтерти. Ну що, треба просуватися далі. Сохранилися. Спустіть воду, відкрив дві заслонки. Угу. Ніч не поняв, но вода. Ні, я не хочу воду. Боже, опять ти. Не! Не-не-не-не-не-не-не! Чмо. Чмошник ти мерзкий. Little pig. От іди собі, блядь. Зараз приймуть. Fuck you, bitch! Лізь! І що? Він пролізає! Чи не пролізає? Фуфло, бля.
куда він? Я не пішов.